Олександра Нерес, співробітниця громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Внутрішньопереміщена особа, Донецька область. До війни була приватною підприємницею. Співрозробниця субпроекту Світового банку та Миколаївської міської ради, Центр підтримки ВПО та учасників АТО. Наразі життя Олександри обертається навколо людей, які постраждали від війни. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашому ранковому ефірі. Ну, сьогодні така важкувата тема також, я думаю, для вас. Всесвітній день біженців, Україна також долучається до цієї теми, зараз актуально піднімати. Отже, ну, перше питання, розкажіть, будь ласка, про той день, коли вам також довелось залишити свою домівку і приїхати до Миколаєва, вирішити, куди їхати. Ну, це був червень 2014 року. Я із Сніжного, це Донецька область. І до нас, після Слов'янська, до нас прийшли ці люди, яких там немає, зелені чоловічки, буряти та якісь там, я не знаю, осетини і, в общем, всі російські люди. І ми не збиралися виїжджати, тому що була своя справа, було своє життя, і ми так подивилися, ми знаходились не в самому епіцентрі подій, тому ми думали, ну так, трошки нас обійде. Угу. Тобто стріляли, але думали, так, трошки минеться. Але потім була Савур-Могила, потім були страшні події і був черговий якийсь наступ, я вже не пам'ятаю, який з них. І нас попередили, що, любі, давайте збирайтесь і в'їжджайте. І, ну, вже не можна було ігнорувати цього всього. Ми зібралися і в'їхали. Ми сіли, поспілкувалися з чоловіком, він каже, треба виїжджати. Тобто ми хотіли, як? Ми думали, що все ж таки нас відіб'ють, як було зі Слов'янськом, тобто це ненадовго. І ми хотіли виїхати, вивезти дітей десь на море. І ми думали, поки ми там побудемо, трошки все уляжеться, щось зміниться, і ми повернемось додому. Але чоловік сказав, що треба виїжджати за трошки далі, ніж Донецька область, тому що охоплена вона була дуже сильно. І ми вирішили виїхати у Скадовськ спочатку. І на море нас запросили друзі, тобто надали нам житло безкоштовно, якісь гроші були, і ми поїхали туди. І виїхали, два тижні ми пробули у Скадовську, бачили, що нічого не завершується, але в мене продовжувала працювати мій бізнес, і мені потрібно було повернутися, щоб дівчат або розпустити, або розуміти, взагалі, що робити. І тому моя родина, у мого чоловіка, він у Миколаєві в свій час навчався і залишився добрий друг. І він дуже звав нас в гості і казав, вивезіть хоча б дітей. Самі робіть, що хочете, але дітей вивезіть. І він скористався цією нагодою, і вони переїхали у Миколаїв до цього друга, а я поїхала додому подивитись, що там, ну, так би мовити, на розвідку. Так. І коли повернулась, ну, нічого не налагоджувалось, ставало тільки гірше, потім бомбили вже місто. І, тобто я вже в'їжджала, коли така була сцена, я на автовокзалі, просто страшно оруть сирени, тому що літає літак, і вони намагаються, оці, яких там немає, його збити. І оце все таке страшне було. Це все перед очима, так? Це все, ну як перед очима, ну, це все було чутно, дуже страшно. І я в'їжджала остання, і я в'їжджала, ну там, я не хочу казати всі події, тому що не хочу казати. І я їхала, тому що, тобто напередодні я дзвоню чоловіку, там були деякі, він говорить, швидко збирай чемодан і виїжджай. Я йду по вулиці, от просто, зараз це дуже смішно, реву от такими от сльозами і говорю, Саша, куди я поїду, у мене там нет ні одної простині, ні одного полотенця. Він мені кричить, ну, извините за акт. Ти зовсім з ума сошла? Які простині, які полотенця? Собирайся, виїжджай.
я пришла, села в свой дом на кровати, вот реву просто, я не понимаю, что мне делать. Он мне говорит, мне пообещали, мы будем жить, как бы какую-то дачу нам там предоставят, вот у нас будет хотя бы жилье, вот для начала будет где жить, потому что он знает, что я не люблю жить у чужих людей, у любых людей, и я люблю жить в своем. Для меня это проблема. Вот. И он мне пообещал, что как бы вот будет жилье, где мы сможем вот жить с семьей. И как бы это подтолкнуло, думаю, хорошо, я поеду. И он говорит, бери вещи. И я говорю, я не буду брать вещи, мы к сентябрю возвращаемся. То есть это был уже конец июля, середина июля. И я взяла маленький чемоданчик своих вещей. И вот моя семья была с двумя чемоданами летних вещей уже в Николаеве, и я приехала со своим чемоданом летних вещей. Вот с этого мы начали новую жизнь. Вот. Страшно. Это уже, знаете, это уже в прошлом, поэтому вот так. Приехали сюда, и что хочу сказать, что люди замечательные в Николаеве. Государство, у нас нет проблемы, беженцев и не было. Извините, говорю как есть. Я могу твердо заявить, что государство мне, моей семье не помогло даже килограммом гречки. Нічим. От нічим. От слова совсем. І тут ми підходимо якраз до тієї теми, що ви знайшли у собі сили допомагати іншим, навіть у момент, коли вам було не найлегше ваше було положення. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви долучилися до Асоціації учасників та інвалідів АТО, чим ви безпосередньо займаєтеся, і як ви до цього прийшли, де знайшли моральні, в першу чергу, сили для цього? Ну, коли все це відбувалося, я була дуже зла взагалі на всю ситуацію і на всю эту неправду, которая вокруг этого всего муссируется, что там кого-то там нет, что там это люди, шахтеры взяли, да подоставали танки и начали стрелять и так далее. И для меня это такая немножко личная история, и мне очень важно, когда переехала в Николаев, ну, чужой человек, я никого не знаю в Николаеве, и мне очень хотелось с кем-то сотрудничать, кто каким-либо образом причастен к этому моменту. Всегда было, знаете, когда я переезжала вот эту линию, выезжала из этого Донецка, который бомбили, ехала через Донецк, и когда я увидела украинские флаги и вот этих наших ребят, я не идеализирую их, я понимаю, что идет война, я очень здраво смотрю на эти вещи, но я вот благодарна вот этим вот ребятам, нашим ребятам, которые там стоят, до сих пор стоят, которые отдают и свои жизни в том числе, и благодаря этим ребятам я могу жить в Украине, мне не пришлось бежать дальше. То есть я очень благодарна. И эта благодарность, она была в моем сердце. Я хотела что-то делать. И я пыталась как бы найти что-то, ну, как, к чему-то присоединиться, вот чтобы каким-то образом быть причастной к этому. То есть для меня это сейчас, на данный момент, самое важное в жизни. И таким образом, вот как-то Господь позволил, так очень все интересно получилось. Но тем не менее, я сейчас вот в этой организации, и мы сотрудничаем, и я надеюсь, что я достаточно полезна в этом деле. Асоціація, які зараз робить, можливо, програми для підтримки от саме таких людей, ВПО, допомоги? Ну, на мій взгляд, зараз ця проблема така достатньо комплексна. І, собственно, як, знаєте, я зараз, от на даний момент часу, не ділю воїнів АТО і переселенців. У нас навіть є така формулировка в нашій організації, що ми – це єднання всіх, кого торкнулася війна. Тобто я не поділяю. Мы на данный момент времени разработчики были субпроекта Светового банка и Миколаївської міської ради по центру підтримки ВПО та учасників АТО. Сейчас очень непростой проект. Есть сейчас на данный момент город выделил помещение, Световой банк профинансировал ремонт этого помещения. Еще в процессе должно было быть открытие в июне месяце. Немного не успеваем по сроку из-за погодных условий. Ну, то есть стройка, знаете, как планируешь сделать, умножь сразу на 2. Вот это примерно так всегда. Вот сейчас это в процессе. И вот в этой коммунальной установке это будет. Там как раз будет и для переселенцев, и для ветеранов различные программы, где будет и психологическая помощь, и профпереориентационные программы, и какие-то тренинги. Психологическая помощь не только вот этот центр, он подразумевает больше такого рода, как клубную работу для людей, чтобы человек мог прийти и найти то, что ему там нужно. И мы очень много именно в этой сфере работаем. Очень у меня такая
есть такое желание большое, чтобы, в принципе, уже прошло 5 лет. И переселенцы, на мой взгляд, возможно, я не права, и, возможно, я знаю не всех переселенцев. Мое большое желание, чтобы государство наконец-то обратило внимание, что они-то у нас есть, и их много. И самая большая проблема – это жилье. И никто не просит, чтобы нам дали жилье. Но сделайте какую-то программу льготного кредитования. И чтобы не ограничивали это только, к примеру, новостроем. А чтобы человек мог, ну хочет он домик купить себе, ну хочет он на земле жить, не хочет он в квартире жить, дайте ему эту возможность. Ну каким-то образом вот пойти навстречу, чтобы эти люди могли каким-то образом ассимилироваться. Это важно, потому что, ну вот у меня сейчас, я как раз в этапе нахожу, мы вынуждены опять съезжать с квартиры, потому что ее продают. И вот, знаете, вот эти каждый раз вот эти переезды, поиски нового жилья, риэлторы, мы платим большие деньги за чужое, мы их все равно платим. Почему я не могу платить кредит за свое? Вот это вот большая моя. Все остальное, я надеюсь, что в этом центре, вот в городе Николаев, я надеюсь, что потом как-то на область это распространится, мы надеемся воплотить это там, чтобы человек мог прийти, познакомиться. Мы хотим, чтобы люди, попадая туда, они находили друзей, потому что это тоже такая, я свои приоритеты скажу, жилье, друзья, и моральное твое состояние. Вот это такие, наверное, работа, она вытекает из всего этого или дополняет это. Ну, как бы она необходима, без нее никак. Ты можешь делать, ну, так ты обязан ее делать. Ну, вот что ты делаешь, чтобы зарабатывать как-то в этой жизни. Поэтому вот эти вот все моменты, надеюсь, там будут, и люди, которые находятся здесь, смогут получить хотя бы то, что, я говорю, мы сможем дать и в этом центре. Дякуємо вам за вашу історію, за таку активність. Я сподіваюся, і за позицію вам окремо дякуємо. Олександра Нера, співробітниця громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО, була сьогодні у нас в гостях. Дійсно, така важка історія, але дякуємо вам за таку от позицію. І я думаю, все вдасться, щоб дійсно допомагати таким самим людям, і вони не залишались самі.